Доброго дня, в ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні поспілкуємося про календар щеплень та необхідні ін'єкції для діток. Про це поговоримо з Михайлом Радем, головним експертом з педіатрії Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Доброго дня. Доброго дня. Михайло Васильович, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що таке взагалі календар щеплень та які вакцини туди входять? Ну, зрозуміло, що кожна держава піклується, і влада в державі піклується про стан здоров'я населення, про безпеку життя і дорослого населення, і дітей на своїй території. Тому для захисту від різноманітних інфекцій, а їх є дуже багато, тисяч видів, виділено найбільш токсигенні, і які дають дуже важкі ураження, дають важкі розлади здоров'я, можуть давати інвалідність і в наступному, і навіть закінчуватися летальним виходом, то для них робиться вакцинація. Тобто вводяться спеціальні антигени, і на них виробляються антитіла. Думаю, зараз, на жаль, уже майже все населення знає, що це таке. І таким чином отримується захист і дитини під час її життя. Взагалі, скільки щеплень роблять, якщо по цифрам, і від чого? У нас в країні діє наш національний календар, в інших країнах свої затверджуються міністерствами їхніми, Міністерствами охорони здоров'я, і на наш східноєвропейський регіон приблизно рекомендується Всесвітня організація охорона одні і ті ж самі види захворювань, які щепляться. Це дифтерія, кашлюк, поліоміеліт, правець, кір, паротит, краснуха, туберкульоз, гепатит Б і гіб-інфекція. Тобто 10 основних захворювань. Протягом, основна маса вакцинації проводиться протягом перших 6 років життя, і потім іще є окремі види, котрі робляться в 14, у 16, і надалі вже кожні 10 років життя від дифтерії правця людина отримує, доки буде жити. Слід розуміти, що для кожного виду захворювання розроблена своя вакцина. І деякі з них можуть іти разом у комплексі, деякі робляться автономно, але сама вакцинація може раз відбутися, наприклад, як від туберкульозу. Один раз в житті вводять дитинці після народження, і вона назавжди має той імунітет. А інші треба закріплювати постійно, як ту ж саму дифтерію, як той же самий правець, поліоміеліт і так далі. От які вакцини роблять при народженні? Там зразу, я знаю, 3 вакцини, які роблять ще в пологому будинку. Зрозуміло, що після народження дитина зустрічається із мільйонами різноманітних бактерій, збудників, тому що в утробі матері вона захищена, вона якби знаходиться в стерильному середовищі. А коли вона приходить до життя, то її може чекати і небезпека, особливо небезпечних інфекцій. І, наприклад, на перший день життя в календарі щеплень, уявіть собі, в перший день життя одразу, а в деяких країнах навіть у перші 6 годин життя проводиться вакцинація вірусного гепатиту Б. На 3-5 день життя робиться вакцинація проти туберкульозу. І таким чином дитина вже, приходячи в родину і стикаючися, тому що будуть гості приходити, будуть друзі приходити, будуть хрестини і так далі, контактів багато вже багато. Контактів. Це з одного боку щодо туберкульозу, а з другого боку дитина в будь-який момент свого життя може потрапляти в лікарню і існує небезпека зараження вірусним гепатитом Б. Оці 2 інфекції роблять в першу чергу. Чи існують протипокази і які найчастіше зустрічаються?
Наука пішла далеко вперед, і технології виробництва імунобіологічних препаратів на сучасному рівні, вони зовсім інакші, ніж 10-20 років тому. Тому вакцини дуже якісні, дуже очищені і практично не дають ускладнень. Але слід пам'ятати, кожен лікар знає, що вакцинація без лікаря не проводиться, і кожен лікар знає ці абсолютні протипокази. Це чисто анафілактична реакція, якщо була на окремий вид вакцини, причому не взагалі на вакцинацію як таку, а мова йде саме за ту вакцину, на котру була алергія. Це є, якщо вагітність, ну, десь може пересікатися з цим, то вже у дорослого населення, то тоді не робляться живі вакцини. Це є, ну, важкі стани, якщо йде загострення хронічних захворювань або там гострі простудні захворювання, коли температура вище 38 градусів, тоді робиться. Ну і, звичайно, є моменти, котрі оговорені зовсім окремим наказом Міністерства охорони здоров'я, де чітко розписана тактика лікаря щодо імунодефіцитних станів або імуносупресивних терапій. Що таке імунодефіцитні стані? Це ВІЛ, припустимо, вроджений може бути в дитини, або якісь, ну, вроджені імунодефіцити генетично обумовлені, або якщо дитинка онкохвора і вона отримує лікування імуносупресивними препаратами, тобто ліками, які зменшують імунну відповідь. Ну і, звичайно, після трансплантації вже, слава Богу, в нас в Україні налагоджується дана галузь. І навіть ви знаєте, що і дітям робляться різноманітні пересадки. І оговорено чітко термін, препарати, термін після прийому тих препаратів. І далі, звичайно, робиться імунізація, тому що саме вакцинація цих важкохворих станів, вона дозволяє дитину убезпечити від тих серйозних інфекцій дитячих, котрі можуть і забрати життя дитини. Тобто маєте на увазі такі вакцини, які і препарати, які не суміжні між собою? Ну, ми не говоримо про несумісність, ми говоримо про дію імуносупресивних препаратів, котрі призупиняють імунну відповідь. Тобто може піти деформація тої і недостатній імунітет вироблення. Тільки за це йде мова. Навіщо вводити вакцину, коли ми не будемо впевнені, що титр антитіл буде достатній у наступному житті? Краще почекати тих 2-3 тижні, там до місяця, і далі вже спокійно робити. Ну, це є, так би мовити, зона відповідальності лікаря. Мама повинна просто звернутися, щоб вона хоче провакцинувати свою дитину. От в період після щеплення чи є якісь обмеження? Щось не можна робити або щось вживати? Чи є щось таке? Абсолютно, абсолютно. Я ще раз повторюся, препарати сучасні, вони високо очищені. І якихось додаткових навантажень вони не несуть на здоров'я дитини. Потрібно, звичайно, дивитися за дитиною, потрібно звертати увагу на поведінку дитини, на як вона їсть, як вона щоденний режим перебування в сім'ї, спілкування і так далі, чи не порушується щось, тому що мама одразу замітить, що з дитиною щось не так. Ну і, звичайно, термометрія, звичайно, спостереження, щоб не було якихось шкірних висипань чи ще якихось проявів. Про це все мама інформується сімейним лікарем, і потрібно, головне, бути спокійним. Розумієте, в інших країнах навіть це не проблема лікаря і не проблема навіть медсестри. Є кол-центри, куди мамі дається після вакцинації номер телефона того кол-центра. Там є спеціально обучений персонал, котрий знає оці перелік, оцих 100 питань, котрі мами найчастіше звертаються, і дає рекомендації, заспокоює маму, дає рекомендації, що треба робити з дитиною, на що ще спостерігати. І, звичайно, що в випадку, якщо розгортається якісь не так події, тоді
звертатися до сімейного або звертатися навіть до за екстреною медичною допомогою і вже госпіталізуватися в лікарню. Але це дуже-дуже рідко буває. Трошки поговоримо про роль батьків і в імунізації їхніх дітей. Щеплення можна робити лише з дозволу батьків або опікунів. Розумієте, справа виглядає наступним чином, що є алгоритм роботи сімейного лікаря перед вакцинацією. Чому? Тому що вакцинується зазвичай здорова дитина. Коли приносять хвору дитину, її лікують, батьки вже більш з довірою відносяться. Коли б йде до вакцинації, тим більше на фоні оцих антивакцинальних кампаній, що були розгорнуті у засобах масової інформації, ми, так би мовити, зробили лишні кроки, коли дали презумпцію незгоди батькам. Розумієте, моя особиста думка, моє переконання і майже всі колеги, котрі працюють з вакцинацією, вони також відносяться аналогічно до даної проблеми, що має бути презумпція згоди. Тому що якщо мама заключила контракт зараз, раніше було не так, раніше територіально, де мама проживала, там на тій вулиці був у них той лікар, там чи дільничний, тепер, скажімо, сімейник, а зараз заключають вже протягом 4 років контракти. Не подобається тобі той лікар, знайди, котрому віриш. Ти можеш його знайти в другому місті, ти можеш знайти в другій області, його можеш з Києва взяти сімейного лікаря. Найголовніше, кому ти довіряєш. І існує, якщо ти підписуєш контракт, що ти довіряєш свою дитину, тобі будуть давати рекомендації по догляду, тобі будуть давати рекомендації по харчуванню, тобі будуть давати призначати лікування у випадку захворювання твого дитини, то і лікар, роблячи ті стандартні кроки, які він має зробити, він і відповідає за ту вакцинацію. Але у нас, згідно законодавства, батьки мають дати так звану інформовану згоду. Я рахую, що це неправильно, тому що навіть якщо ідеально, то 10 разів треба підписувати дану бумажку. І зрозуміло, що психологічно у мами закрадається якась думка, що ж це я стільки разів підписую дозвіл на вакцинацію. Ага, можу не підписати, от я беру і не підписую. Тому ми будемо виходити з тими законодавчими ініціативами на Верховну Раду, тому що воно законом прописано, щоб дану позицію в роботі зняти. І апріорі, якщо мама за руку заводить у кабінет до лікаря або заносить малесеньку дитину, то вона вже дає згоду на ті кроки, які мають робитися для здоров'я її дитини. Які найпоширеніші міфи от в цей період ін'єкцій для діток щеплення? Взагалі, чому найбільше не довіряють батьки? Є дуже багато міфів, і я би сьогодні не сконцентрував свою увагу на них, але там, починаючи від 5G, починаючи від клонування і починаючи від захворювання на різноманітні психічні розлади в дитини. Це все просто виробляється фабрикою, так би мовити, нечесних гравців на фармакологічному ринку, котрі один одному хочуть через гроші десь зупинити поставки, виробництво і так далі. Нам слід це дуже добре враховувати. Тим більше, що, крім того, ми зараз знаходимося в умовах такої гібридної війни, і постійно робляться вкиди відносно здоров'я, найрізноманітніші, і дуже впливає і на рівень психологічного стану суспільства, і на рівень прийняття рішень, а потім воно йде і на захворюваність. Так само з ковідною вакцинацією, так само з вакцинацією дітей. Слід бути дуже обережними до непровіреної інформації. І ще раз, у вас має бути лікар, котрому ви вірите. І ви повинні слухати його.
Так само у канцлера Німеччини є лікар, котрому він вірить. Він може мати міністрів, він може мати... І так само у нас у державі. Я думаю, що кожна людина повинна знайти ту особу, котрій він вірить, і слухати її. Що батькам варто знати про календар щеплень і як довіритися лікарю? Якого краще обрати? Ну, які ви лайфхаки порадите? Звичайно, я пораджу обрати розумного лікаря і обрати лікаря, котрий має і досвід роботи. Ну, зрозуміло, є прекрасні молоді лікарі розумні, але враховувати відношення до своєї дитини, враховування до себе, і ну, це має бути таким кроком, котрий вам у житті принесе задоволення. Ось зараз з підтвердженим випадком, до прикладу, поліомієліту в краї, чи побільшало під кабінетами лікарів батьків з дітками? Я думаю, що інфекції відносяться до того виду хвороб, коли захворюваність є найкращим агітатором до вакцинації. Це не тільки у нас, це всюди в світі. Люди так влаштовані. Якщо хорошо проімуновано населення, значить є відповідний рівень колективного імунітету, і хвороби практично нема. Про неї забувають. Її перестають шанувати, так би мовити, і не вакцинуються, і рахують, що це все, ну, це знов-таки лікарі придумали собі, чи фармакологи придумали собі оті препарати. Але коли хвороба повертається, і коли є важкі захворювання, а навіть найкращим агітатором, на жаль, є смерть. Коли наступає смерть дитини, тоді, звичайно, всі розуміють, що воно тут. У нас так було в 17-му році з кором. Ви знаєте, що бушувало в нашій області. Ми мали коло 20 тисяч випадків захворювань протягом півтора року. І ми не знали, як зупиняти дану ситуацію. І, на жаль, ну, було і більше 300 дітей, які пройшли через стаціонари, в тому числі і через реанімації з важкими пневмоніями. Там... Ну, медики змогли справити, знов-таки медики зупиняють це все. І тоді ті батьки розуміють, і стоячи на колінах біля реанімаційного ліжка, молячись до Бога, вони розуміють, що можна було просто зробити вакцинацію і запобігти цьому всьому. Але, на жаль, були два випадки, котрі закінчилися летально. І діти поклали своє життя просто через те, що вони не були щеплені. І, звичайно, ми, маючи такі аргументи, ми виходили, ми, дякуючи департаменту освіти по області, робили дуже велику роботу, ми і спільні наради, і ми збирали директорів шкіл, заучів шкіл, і в нас зали були по 500-600 чоловік, і ми їм роз'яснювали, ми приводили ці випадки. І ви знаєте, що кір у нас... Ну, напевно, ми в трійці найкращих областей України стоїмо. А по іншим видам, в тому числі і по поліовакцині, так як її давно не було у нас, поліомієліту, то тут, на жаль, набагато гірша ситуація, і батьки дуже так, ну, неактивно зверталися за вакцинацією. Тепер цей випадок, котрий... Ви знаєте, що діагностовано і підтверджено у референт-лабораторії Хельсинки, котра спеціалізується саме на поліоміелі для європейського регіону, підтверджено вакцин споріднений вірус у нашого хлопчика Синевіра, то я думаю, що тут це знов-таки буде спонукати батьків іти в кабінети лікарів. От ви згадали про освітні заклади. Чи взагалі можна до школи та садочка без щеплень? Чи є якісь обмеження? Є обмеження. Є закон України про боротьбу з інфекційними захворюваннями. Є закон України про захист прав дитини.
Я не буду вам цитувати ці всі статті. Є рішення Верховного суду України по даному питанню, тому що дуже часто ходили юристи, особливо батьки, вони понтували, вони подавали в суд на директорів шкіл і так далі щодо права дитини на освіту. Треба зрозуміти один момент просто, що право в демократичному суспільстві людина має право, так. Але твоє право не повинно переходити права іншої людини. І ми повинні убезпечити колективний імунітет, ми повинні убезпечити кожну дитину, котра знаходиться в навчальному закладі, від інфекції. Від інфекції це є, повірте, 10 страшних інфекцій. Це не просто видумка, це є дуже серйозні речі. І батьки повинні зрозуміти, що невакцинована дитина є загрозою, є просто бомбою в тому класі. Вона любий день, любий момент може прийти і може перезаразити сотні інших діток. Діти в соціумі знаходяться в такому положенні, що вони постійно в колективі для свого нормального розвитку. І ми не можемо класти безпеку і життя інших дітей через хотілки окремих батьків. Тому обов'язково треба вакцинуватися. Якщо ні, дитина має право на дистанційну освіту, онлайн-освіту. Хай вони домовляються з директором школи, хай вони беруть якісь приватних вчителів і так далі. Хай вони забезпечують, якщо вони рахують, що вони можуть нести загрозу всім іншим, то тоді зрозуміло, що суспільство повинно і до них відноситись. Розумієте, ми маємо дуже гарні приклади наших сусідів, чехів, словаків, угорців, поляків, де дуже серйозне відношення. І якщо дитина захворіє тою хворобою, від котрої батьки написали відмову, то вони будуть проплачувати все. Але вони дійсно будуть проплачувати. Це не будуть суди, не будуть таскання. Є спеціальні юристи в кожній лікарні. І якщо лікарня на нього затратить там 80 тисяч корун, то зрозуміло, що його знайдуть. Навіть якщо він не буде працювати, в нього будуть конфіскувати майно для того, щоб покрити ті розходи. Це раз. По-друге, одразу після такого захворювання робиться звернення у спеціальні служби захисту прав дитини. У них теж є оці соціальні служби, і я думаю, що дуже ефективні. І також робиться всі кроки для того, щоб привести даних батьків до тями. Звертаюся до всіх батьків, що в нашій області достатньо вакцин, всіх видів вакцин, вакцина якісна. Прошу звертатися до своїх лікарів, виясняти, на якому стані у вас дотримання національного календаря, з чого ми почали, і хай ваші діти будуть здоровими. Дякуємо. Надіємося, що ми доступно пояснили нашим глядачам про важливість імунізації дітей від інфекційних хвороб. Бажаємо вам залишатися здоровими та дивитися телеканал М-Студіо.